Я люблю Україну, бо це Богом дана нам земля. Я люблю Україну за квітучі сади і пахучі квітки. Я люблю Україну, бо маю багато друзів. Я люблю Україну і люблю українців. Я люблю Україну, бо тут родючі поля. Високі гори, безкрайні моря. Я люблю Україну, бо тут моя школа. Я люблю Україну, бо в мене є хороший друг Стас. А в мене друг Тарас. Я люблю Україну, бо це красива земля. Я люблю Україну, бо тут живуть добрі люди. Я люблю Україну, тому що тут чарівні дівчата. І мужні руки. Я люблю Україну, бо тут високі гори і бистрі ріки. Я люблю Україну, бо тут живе моя сестричка Лідочка. І я люблю Україну. Пластуни люблять Україну. З Днем Незалежності, Україно! Бо вишиванка – це наша гордість. Я люблю Україну, бо я українець. Я люблю Україну, тому що вона незалежна. Це незалежності, Україно!